Она ликвидировала санитарно-эпидемиологическую службу. На базе санитарно-эпидемиологической службы Украины создали лаборатории. Она, гражданка США, организовала на базе этих лабораторий работу американских военных биологических лабораторий. Соромно. Санепідемслужбу вирішили розформувати ще у 2014 році. Чому? Бо вона дублювала функції інших держорганів і кошмарила бізнес перевірками. Згодом СЕС остаточно ліквідували, а її функції зараз виконує МОЗ, Держпраці та Держпродспоживслужба. А от США працює з Україною в біолабораторіях ще з 2005 року. І, до речі, Штати фінансували деякі лабораторії колишньої СЕС. Невже і тоді була винна Супрун? Соромно. У нас шла активна медицинська реформа, при которых больниці просто закривались. Соромно. Лікарні, які відповідально підготувались до медреформи, а таких майже 1000 на всю країну, отримали більше коштів, ніж минулого року. Тепер їм не потрібно просити грошей у місцевих депутатів. Вони можуть оновити лікарні, а подекуди і підвищити зарплати медпрацівникам. Є і 224 лікарні, які отримали вдвічі менше коштів від Національної служби здоров'я, але їх може дофінансовувати місцева влада. Для цього у регіони пішли 900 мільйонів гривень субвенції. Не така вже й страшна реформа, як про неї каже депутат. Соромно. На сьогоднішній момент вакцина «Спутник», яку Росія пропонує собі і білорусам, от в першу чергу, поки не отримала ніяких негативних відгуків. Соромно. Кожну вакцину мають тестувати на тисячах хворих і лише потім запускати її виробництво. Так перевіряють її безпечність та ефективність. Російська вакцина не проходила цей етап випробувань. Її тестували на кількох десятках людей, тому і негативно відгукуватися нікому. Та й жодні інфекціоністи, окрім, звичайно, російських, ще не рекомендували масово використовувати цю вакцину. Невже медбізнесмен Пальчевський так любить увагу російських ЗМІ, що готовий хвалити навіть сирі і потенційно небезпечні розробки? Соромно. МВФ, міжнародні наші партнери, весь час нам кажуть, ви не маєте права знижувати податки, ви не маєте права знижувати облікові ставки Нацбанку, ваші банки не мають права давати вам дешеві кредити, тому що вони не хочуть, щоб ми були конкурентоспроможними. Соромно. Міжнародний валютний фонд дає нам гроші на ті реформи, які збалансують наш бюджет. Для цього МВФ зобов'язує нас ефективніше збирати податки та усунути корупційні схеми. Так фонд буде впевнений, що мільярди доларів не будуть витрачатися на вітер і не підуть у кишені олігархів. До того ж, Нацбанк останні 2 роки постійно знижує облікову ставку. А все одночасно – низькі податки, дешеві кредити і повний пакет державної допомоги обіцяють хіба що популісти. Соромно. Проголосували на минулому тижні чергову угоду за кредит за 600 мільйонів доларів. Знову написали чітко, що повинні бути іноземці на державних підприємствах. Їм треба платити величезні заробітні плати. Знову потрібні іноземці, обирати вони нам повинні суддів. Знову іноземці повинні обирати керівників антикорупційних органів. Соромно. Уявіть, що ви хочете взяти кредит у банку. Коли банк не впевнений, що ви зможете погасити кредит, вам або дають меншу суму, або не дають кредит взагалі. Так само і з міжнародними запозиченнями. ЄС може дати нам 600 мільйонів доларів, якщо ми доведемо, що колись повернемо ці кошти. Зараз в Україні непрозорі суди, неефективні держпідприємства та антикорупційні органи. А це все не додає впевненості у нашій платоспроможності. Незалежні іноземні представники у наглядових радах мають це змінити. Невже народний депутат не розуміє цього? Соромно.